Hello, friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, я собі подумав, як можна зекономити гроші на 10 жовтня і купити 10 жовтня більше контенту і у цьому дні, наприклад, також лишитися і купити собі реакцію. Вчора ми зайшли в магазин з батьками і цей магазин називається Копійочка. В Копійочці я побачив снеки за 8 гривень. І я вважаю, що це, ну, нормальна ціна на кінець, дешева ціна попалася, бо то весь час, як береш про ті чіпси, Лейс, то вони до 40 гривень, а то й до 50. Коротше, тому я взяв ось ці кільця Star Snack за 8 гривень. Ну, там було зі смаком бекону, зі смаком сиру і зі смаком чого? Ще якийсь там один смак був. Сир, бекон і ще щось. Коротше, ще два смака. Я думаю, ви зрозуміли, що завтра-післязавтра ще на вас чекає. Ось ці наступні завтра зі смаком сиру, післязавтра який там ще смак буде. Бо того, що це дійсно дешева ціна і плюс, я лишаюся в плюсі, лишаються гроші на 10 жовтня. Тому я в плюсі. Тому поїхали, народ, до заставки. Деніс Френі реагує, Деніс Френі реагує. Сьогодні буде реагувати на фігурні вироби зі смаком бекону, сніданки, сухі концентранти, харчові, Star Snack, кільця. Почитаємо коментарі. Що ж, читаємо коментарі, які ви залишили вчора під роликом. Так, тут я щось дивився, зараз знайду свій ролик. І так, переходимо на канал. То чомусь, як я переходжу на свій канал, чи на моєму телефоні, чи на іншому телефоні, чомусь думає довго. Не знаю, чи через кількість підписників так багато, воно так довго думає, або може навіть не через це. Треба перевірити, а інший канал теж так довго думає, чи ні? Ну давайте перевіримо, чекайте, давайте я це перевірю при вас. Я не буду показувати, ну, допустимо, нехай буде. Буду показувати. Наприклад, візьмемо мій другорядний канал, чи який по рахунку. Бачите, скільки в мене цих каналів. Деніс Френі. Це інший мій канал. І чи він відкриє зразу? Ага, зразу. А тепер заходимо на головний канал. Так. Головний канал, де 14200. Більше. Так. Так, а ну? Ха, бачите, не зразу. Дотепер думає. А, і так само на головному, на моєму цьому телефоні, з якого я знімаю відео. Значить, напевно, через те, що в мене так багато підписників, 14 тисяч, через то воно довго думає, щоб показати, загрузити, прогрузити всі підписники. Розумієте? Поняв, тепер зрозумів. Добре, читаємо коментарі, бо того треба реагувати. Так, бачите, о, все познімав за 6, нема переглядів. Добре, хоч реакція 66. Коротше, що я хочу сказати. На жаль, скажу так, чого в мене нема переглядів. Ютуб, напевно, кожен канал має свій початок і має свій кінець. Тобто, що я маю на увазі? Тобто, був початок, було купа переглядів, тепер на кінець, тепер настав кінець моїм переглядам, Ютуб не хоче рекомендувати, розумієте? Так, я скажу, багато місців він мене рекомендував, закидав мої відео багатьом людям, набирав по 6 тисяч, по 10 і більше, і мільйони набирав, 1 мільйон набрав один ролик. Ну, на жаль, прийшов кінець і вже YouTube не закидає мої відео і не знаю. Коротше, я сьогодні познімав шорти, не знаю, скажу тут, в великому відео. Напевно, я познімаю ще, ну, нехай буде до 1 листопада, я думаю, подивився до 10 жовтня, до 11 жовтня, подивився, що там по переглядах буде за 10 жовтня. Якщо 10 жовтня я познімаю купа шортів і я подивлюся, ну нехай буде до, добре, даю термін, до 15 жовтня я подивлюся. Якщо до 15 жовтня я дивлюся за 10 жовтня і тупо на всіх шортах нулики, доведеться мені залишати шорти і знімати тільки ці відео. Бачите, навіть на незапий челендж 66 переглядів за вчора, все одно більше, ніж на шортах. Знаю, ви зараз кажете, незапий челендж всі чекали, тому і так набрали. Але, блін, нехай буде. Зайдемо на наступну реакцію. Наступна реакція передучора. 5 жовтня. Реакція на Мілка Арахіс Кармель. Бачите, 71 переглядів. Скоро вже 100 набере. Тобто ці відео більше навіть набирають, ніж ці за останні дні шорти. Бачите, за останні 22 переглядів. Взагалі нема майже переглядів. Тому мені прийдеться з 16 жовтня знімати лише одні горизонтальні відео. Такі справи, все від вас залежить. Якщо буде хоча б за 10 жовтня, ну, допустимо, 3 відоса, по 5 тисяч, по 6,
по 2000 переглядів. Хай буде, ще продовжую зніматися. Все одно це дуже малий результат, але хоча б так. Хоча б буде 3 відоси по 1000 чимось переглядів. Якщо взагалі нулики будуть на 15 жовтня, дивився за 10 жовтня, 0 переглядів, доведеться залишати. Все, читаємо коментарі, не запитуємось. Ви залишили 60 коментарів, бо ви хочете наступну частину, я поняв. Я сказав 110 коментарів, і я залишаю, і я знімаю наступну частину. До речі, про наступну частину. Знову є чіпстер, ще вчора видів. Чіл, як воно називається? З кетчуп, знаєш, там кетчуп намальований, називається чіл. Коротше, походу, теж гострий смак. Це ще вчора бачив. А я взяв пекельне халапеньо, то що я казав. Коротше, скоренько набираємо, і не запий челендж не заставить вас довго чекати. Тому набираємо під цим відео, під вчорашнім відео 110 коментарів, і приходить наступний челендж. Я знімаю на чіл чіпстерс. Ну то теж гострий, бо там кетчуп походу. Ну кетчуп це теж свого роду гостренький. Тому набираємо. Значить, ще раз нагадую, в коментарях, 110 коментарів, виходить нова частина не запечена. Що ви лишили? Думаю, не проблема набрати. Думаю, також, містер Біста, діджей Пієсто, думаю, до наступного тижня наберемось. Все залежить від вас, друзі. Черпашка Нінця, ура, набираємо, окей. Зефірка, окей, наберемо, добре, наберемо, окей, добре, окей, добре, окей, хорошо, все буде. Ха, підписник Деніса Френлі, нічого собі. От так новина, підписник Деніса Френлі, привіт. Тепер у мене настільки появилися фанати, що вони так свої канали називають. Підписник Денис Френ, я дуже дякую. Ну, приємно здивував. Ну, понятно, 14 тисяч уже багато на мене підписалося, з'являються такі канальчики, ясно. Типа фанати в лапках, добре. Містер Бістер, чекаємо. Довгоочікуваний незапий челендж вийшов. Молодець, що зняв. Дякую, що ви оцінили. Айфон Айфонович, пісенька про перемогу як смисл життя. Перемога нас чекає. Дуже дякую, що зацінив. Добре, як смисл життя. Діма Варварук, ура, конець, контент, який всі чекали, ти на кінець зняв, молодець, чекаю, наступний незапий челендж, 110 коментарів і буде. Зефірка Майя, круто, що ти опять виграв, думаю, буде так завжди. Ну, подивимося, ну, я думаю, якщо куплю Lay's Strong Wasabi, ха-ха, коби би моя голова була сухенька від відходів помийних, розумієте? Підписник Деніса Френні, капець, я в шоці. Круто, що створили такий канал. Твоя пісенька про перемогу реально дає перемогу тобі. Ну, твоя правда, діджей П'єсто, ура, ти знову виграв, голова знову суха. Круто, чекаю на чіпси Lay's Strong з васабі. Ой, ліпше би їх не було в магазині, бо буде, напевно, голова точно мокра. Добре, Люк Сім, так, я пам'ятаю кота Томіка, як забути. Молодці, що пам'ятаєте, значить, видно, хто мене ще з того року дивився, хто лише цього року підписався. Ну, мало хто з того року, але більшості ясно, що з цього року, але все одно пам'ятають. Ваня і ігрушки. Уранні запій челендж, молодець, що сняв. Дякую. Містік Антонов. Жду слідущий не запій челендж. Чіпси з васабі. Ліпше би їх не було. І знову ти виграв, молодець. Дякую. Настя Тодорченка, класна пісня про перемогу. Дякую, що зацінили. Але це ще пісня з 2014 року. Я ще на такій, ну не кнопоч, то вже був трохи сенсорний, але там кнопки теж були. Ну, сенсорний, але ще перших поколінь. Ще погана якість, і їхав на ровері і співав. Перемога, нащака. Ну, я вам все це вчора казав. Або 14 рік, або 13 навіть, ще раніше. Ну, коротше, старенька пісенька, але я її пам'ятаю, я її нагадав. Так, тому дякую, що зацінили. Класна пісня про перемогу, дякую. Ран незапий челендж, 100 років чекав. І дочекався. Ден Клентон, ура, переміг, супер, люблю незапий челендж, ти завжди виграєш, молодець, дякую. Думаю, наступний раз виграю. Андріана Гранде, молодець, що зняв на незапий челендж. Думаю, тут багато коментарів буде, я також думаю. І наступний челендж, думаю, наступного тижня можна знімати. Настя Тодорченко, класна пісня, незапий челендж. Незапий челендж. Дякую за коментарі. Незапий челендж. Наступний нолік. Ура, незапий челендж. Чекали всі. Всім селом. На кінець ти його зняв. І на кінець все село дочекався. Я зняв. Мене рука труситься. Настя Тодорченко. Ура, ти купив чупа-чуп зі смаком апельсину. Чекаю. Добре, знімлю. Так, 10 жовтня вас чекає. Леонович, ура, на кінець не запий челендж. На кінець. Так, зніми відео, реакція на кока-колу з чіпсами. Добре, знімлю, підписник мій. Ура, мій любимий челендж вийшов, дочекався. Це, я бачу, ваша любима рубрика. Радий, що на кінець якийсь контент окремо вам подобається. І ви його якнайбільше чекаєте на моєму каналі. І оцінюєте, ну, коментарями, лайками там, списую коментарями.
Міша Грушевський, ура, не запий челендж, пушка-ракета. Дякую, пушка-ракета. Айфон Айфонович, так, давай чіпси з Кока-Колою. Ну, не знаю, я раніше знімав, мені здається, того року, чи навіть на початку цього, просто чіпси з Кока-Колою. Не знаю, чи буду знімати це, я вас просто запитав, щоб ви написали в коментарях. Тому, не знаю, це простий, це вже хто це не їв, чіпси з Колою. Треба вам щось таке унікальне, оригінальне, то що ви таке не пробуєте, а це всі пробують, не знаю, чи знімлю. Нолік, так, чекаю чіпси з Кока-Колою. Добре, але я не знаю, як можна забути кота Томіка, який від тебе втік. О, Нолік пам'ятає, значить з того року підписника, бачите, не всі пам'ятають. Ну, як утік, так і не прийшов. Ну, пока, скажемо. Напишіть в коментарях, прощай, Томік назавжди. Все, так ми всі вже, знаєте, його остаточно похоронимо в коментарях, що він вже ніколи не прийде. Добре, Черепашка-ніндзя, ура, на кінець ти зняв, не запий челендж, лайк зразу. Дякую, цікаво, які канали наберуть перегляди. Ура, ти знову виграв. А, цікаво, які канали наберуть перегляди, це він мав на увазі про мій експеримент. Я сьогодні закинув всі відоси Bruno the Great. Завтра залишається мені... Що залишається? Завтра я закидаю всі відоси на всі канали Dennis Frenny. І 11 жовтня результати. Чи 12-го. Ну, ми дізнаємося вже швидко. Чи навіть самого 10-го. Добре. Читаю наступний. Настя Додорченко. Так, надіюсь, буде актив. Ну, надійся, по шортах точно поки що. Може, під незапий челендж буде хоч якийсь актив по коментарях. А під шортах поки що сумніваюсь. Джек Норріс, чекаю шоколадку, чекай. На кінець ти, Рома Василенко пише, на кінець ти за місяць зняв на незапий челендж, хоча 100 коментарів ми набрали швидше. Надіюсь, наступний незапий челендж вийде швидше, чим за місяць. Навіть наступного тижня, бо я думаю, що ви до наступного тижня наберете. І вже можна навіть з 10-го, або навіть з 11-го знімати незапий челендж. Ден Клентон, так, я пам'ятаю кота Атоміка. О, підписник з того року. Настя Тодорченко, ура, виграв, як завжди, дякую. Все, друзі, бо треба починати їсти, я не годен вже. Давайте так, щоб показати всі коментарі, які ви дотепер написали, просто перемотаю. Давайте ще від підписника. Ні, я не пам'ятаю кота Томіка, бо я тебе почав дивитися в цьому році. Пару місяців не звідти. А, бачите, не всі пам'ятають, бо лише цього року підписані. Та. Ні, я не пам'ятаю кота Томіка. Ну та, бо ви вже цього, ну, тепер підписалися. І ви звичайно, ви не пам'ятаєте. А то лише олди пам'ятають, які того року за мною слідкували, дивилися, бо дивилися мої стрими. Ті пам'ятають. Так, я пам'ятаю, у тебе був кіт Томік, і потім він у тебе утік. О, бачите, вже пам'ятаю. Значить, з того року підписник. Ну, давай з васабі. Подивимось, чи ти справді зап'єш. Оце буде цікаво подивитися, але я би таке ризикував знімати. Ромко Джастін, на кінець не запий челендж, дочекався. Ура! Ура, не запий челендж, на кінець ти його зняв, так я пам'ятаю кота Томіка. Дуже дякую, що пам'ятаєте, але скільки би ви його не пам'ятали, він уже не прийде. І Атос, до речі, теж. Але Атоса я більше любив, ніж цього Томіка. По-перше, зовнішність мені Атоса більше подобалась. І Атос знявся в одному моєму відео. І це був, до речі, перший відео на моєму каналі. Жух і всі меми 2016 року. Ну і Атос 4 роки. 4 роки, бо було би навіть не цілих 4 роки, бо у липні 16-го він прийшов до нас, Атос, ну ми його взяли з села. І значить квітень 20-й, ну 3 з половиною, десь так можна сказати. 3 з половиною роки він у нас пробув. Так? Правильно рахую? Значить 17-й рік, 18-й 2, 19-й 3. Ну, майже 4, так. Добре, все, починаємо. Заговорився. О, давайте оціняти. У гойки маленькі, це міні. Поїхали від 0 до 10. Бекон, о, ясно, що дешеве. Взагалі не чути. Але не погано. Але зато менше хімія. Я цей томік взагалі. У червні взяли, в липні пішов. Один місяць. Сильно багато. Але стріми я з ним провів там. Бо то самольоти летіли були. Інтик самольотів здякався і втік. Дебіл. І що не вернуться? Дебіл. А зараз війна, то де він взагалі? Тупа тварина. Ти все не розумієш. Де його сім'я, де його. Дурне. Все, і мой. Ну, оцінка 8 балів. Більше не поставлю, бо більше нема куди. Бачите, Мікі Маус. Ну, похоже. До речі, тут акція.
маєш можливість виграти рюкзак, телефон, планшет, велосипед. Ясно, що це все лохотрон, але попробувати може варто. Може хоч сумку, рюкзак вони мені скинуть. А, що навряд чи та. Для участі ти повинен вирізати цей купон і надіслати за адресу. А. Не знаю. Напишіть, до речі, в коментарях, чи ви ведетеся на ці акції, що можна виграти, типу, телефон, планшет, ноутбук. Пишіть, а не ноутбук, ровер. Я думаю, що це, нема що в це вірити, що це намахалово, так. Розводять людей, але ви можете написати в коментарях. Може, десь приймали участь у цих акціях, може, вигравали. Пишіть в коментарях. Я пам'ятаю, що я прийняв участь, було від Капризони. Акція «Подорож до Діснейленду». І там було, що ти можеш виграти. Подорож, білет до Діснейленду раз, і трубочку два. І знаєте, що я з того виграв? Я думаю, що поняв. Трубочку два. Ну, ясно, квиток до Діснейленду, але ясно, що вони не будуть тобі скидати квиток до Діснейленду, так? Трубочку. До речі, Капризона. Я ще не купував на реакцію відео всіх Капризон. Напишіть, чи хочете реакцію на Капризон. Може, куплю. О, більш приправлена. Star Snack. Ще треба почитати умови розіграшу. Чи типа, до якої дати? Бо якщо дата пройшла, ясно, що тут. Це, кажу, максимум, що з цього всього скинуть мені, це дійсно рюкзак. Бо телефон, ясно, ніхто не буде дарити планшет також, велосипед, це теж дороге задоволення. Ясно, що це все вигадки. Але хочете, я попробую? Може, попробую? Сьогодні я зробив наперед кліп на 10 жовтня. Тому 10 жовтня буде для вас відео. Не знаю, прем'єру, напевно, не буду ставити, але відео буде. Я так зрозумів, що вам найкраще ставити прем'єру на шорти. Бо можна виграти перегляди. Це дійсно виграш перегляди. Ну, тепер вже ні. Зато раніше мене дивилися. До речі, мій той канал по анімації, студія Денис, на днях набрав 1000 підписників. Завдяки шортам, звичайно. І вчора в перегляді взагалі, лише один ролик набрав. Передучора взагалі переглядів не було. Бачите, то саме. Ютуб не хоче закидати. А 10 вересня Бруно взлетів до неймовірних висот. Комікс Бруно, там, 38 тисяч, уже 38. Повезло так повезло. Але, бачите, завжди вас Ютуб закидати не буде. Тільки деякий час. Ну хоч деколи. Оп, тобі ти 30 тисяч. 30 тисяч перейдів на халяву ж хочете, правда? І 1000 лайків. Це супер.
Ну, коротше, яка ціна така, такі снеки. А знаєте, в такому випадку навіть краще, знаєте що? Раз поясню. Бо дивіться, якщо ви хочете поїсти снеки, але щоб менше хімізовано, то якраз стар снек якраз вам підійде, бо дешево. Дешеве, а значить менше приправи. І вам у плюс. Менше будете хімії їсти і... Як то? Шкодити своєму організму. О. Менше буде шкоди. Тут мало приправи і супер. Для організму супер. Тому таке справи. Я думаю, чи не мав по пачці кодика, знаєте, а тут кода немає, то треба вирізати. Треба спеціально заходити на сайт їхній, дивитися до якої дати, ну, конкурс. Давайте подивимося. Сорі, що так. Поки їм подивимося. Ми вже так доїдаємо. Коротше, 8 балів, супер. І так, Star, їхній сайт називається Star Snack, я не про Stars я написав, то Star Snack, а правильно написав, точка кома, ну, я правильно написав, я не правильно, я написав SRARS, не Stars, а SRARS, мав написати Stars, написав SRARS, смішно, ще раз Stars. А, Star Snack. Це щось не то. Не то, коротше. Да. А ну, перейти. А, .com.ua. Акції треба згідно. Нема. Бачите, навіть нього не прочитати про акцію. Ну, акції. Нема. Зараз вам покажу. Хочете прикол? На сайті розміщені переможці. Тобто, походу, точно видають телефони і все таке. Я думаю, що це лохотрон. Нічого собі. І доволі такі дешеві. Дорогенькі подарунки. Коротше, друзі. Ми з вами поїли. Чекайте. У мене тільки що ідея. Дивіться. Завтра я буду мати більше часу. І якраз я завтра. Чекайте, завтра. А, блін, знову не вийде. Ай, блін, чекайте. Мені ще сьогодні, походу, в місто знову треба поїхати. Знаєте чим? Бо треба зняти завтра ролик на 8.08. Я думаю зняти відео на озері, але ні, бо я хочу на 8.08. Мені ще доведеться сьогодні ще поїхати у місто. І купити ще зараз ще одну пачку на завтра. Блін, чого я не взяв? Я забув за 8.08, а зранку ж не працює той магазин 100%, я не успію. Блін, мені ще зараз треба їхати знову в місто. Йолки-палки, я ж маю на 8.08. А я сказав, що ці пачки хочу. Блін, доведеться поїхати мені зараз. Ну, знову прокатаюся. Раз туди, раз сюди. Блін, я забув реально. Яка п'ята? Зараз, то можу встигну. Ну, коротше, завтра буде завтра. Подивимося, може щось придумаю. Може, якщо що, то завтра й не буде снеків. Може, мама щось якесь печиво купила, не знаю. Скоріше всього. Ну, подивимося. Коротше, все, давайте на сайт подивимося. Так, бачите, я зайшов в переможці, вкладка їхня, Star Snacks. І дивіться, Юрій, подарунок, рюкзак. Ну, це понятно, це ще таке. І дивіться, Надя, телефон. Бачите, походу, це не лохотрон. Походу, Денис Пренні... Не повірив у реальність, бачите? Знову, Іринка.
планшет получила. Дальше. Петро получил велосипед. Марія получила планшет. Капец. Владислава з Кам'янця Криниць, не знаю, де це, подарунок. Рюкзак. Наталя планшет. І Тетяна планшет. І Олександр телефон. Походу це ніяке не намахалово, розумієте? Бо тому що справді є ці подарунки. Не знаю. Круто було б серед них і моя фотографія і така. Деніс Френі. Ні, типу така фотографія. Деніс Френі. Ні, ну, жарти жартами, але походу це все-таки правда. Ну і дивіться. Я зайшов переможці. Ага, переможці від 2021. А, 21 рік. То це навіть не 22, чуваки. Та це того року, бачите? Бо пише 21, а 22 нічого немає. Походу ця пачечка... Ну, то 2 роки, може, срок придатності. Коротше, то виходить, що цей. Все акція не за цей рік. Ну, добре, давайте ще подивимося. Переможці, контакти. А, от дивіться, заходимо в акції, бачите? Заходимо в вкладку акції. Нічого, пусто. Партнерський доступ. А, ну, давайте партнерський. А, ви хочете, щоб я... Авторизація. А, це треба зареєструватися. А, бачите? Багато чого треба. Продукція новинки. Давайте новинки подивимося. А, це що, яка в них продукція, ясно. StarSnack. Все розказується про StarSnack. Продукція акції переможці, контакти. Давайте контакт. Так. Ну, коротше, це нам не треба. Коротше, друзі, походу нічого не буду участвувати, бо це все пройшло, скоріше цього нема. Коротше, друзі, так є справи. Сподобалося відео, пишемо коментарі. Лайки навіть ви мені не говоріть, бо лайків немає. Все. Про лайки ми на цьому каналі поки що забули. Поки Ютуб не почне їх не списувати. А був такий час, от, наприклад, згадаємо, місяць назад я знімав Лейс Буглес. Пам'ятаєте, один ролик 15 лайків, перший спочатку ролик я зняв 31 лайк. Походу, не списав другий ролик, щось 15, і третій. Ми зняли 3 пачки, на кожних роликах є по 10, по 30, по 15 лайків на кожному ролику. Так що Ютуб щось показує себе, бачите? Раз так, раз сяк. Коротше, але пишемо. Ну, хочете, можете попробувати лайк поставити, але скоріше спишемо. Ну, пробуйте. Якщо буде лайки, звичайно, я не закрию. Не буде, але ви зрозуміли. Підписуємось на канал, щоб з Люка-Заварюка прийшла. Знову нервується, ну... Що зробиш? Нема рейтингу, так як вона хоче, 15 тисяч, немає її. Запам'ятайте собі. Коротше, на цьому все. З вами був Денис Френі. Все, ми доїли. До останнього кусочечка. Бачите, все доїли. Ось такий StarSnack. Не знаю, подивимося. Якщо щось мама сьогодні купить, то купить. Але я пообіцяв вам завтра StarSnack. Ну, буду мати час, то я сьогодні ще поїду до кінця дня. Подивимося. Коротше, з вами був Денис Френі. Всім пока. Побачимо завтра в новій реакції. Сьогодні чекайте 10 ютуб шортів. Всім пока-пока. Бувайте, друзі. Ой. Поїли, супер, поїли смачно. Всім пока-пока.